страшне, що ужас. У мене ні одного стекла немає, ні на балконі, ні на кухні. В цьому залі одне вікно вибило. Андрій Андрійович біля свіжої вирви від ворожого снаряду розповідає, куди полетіли металеві уламки і що накоїли. Каже, вибух був такої сили, що посікло вікна у багатоповерхівці, прошило міцний паркан дитячого садка на Черешето і його гараж. Обстріл росіяни вели серед ночі, дивом ніхто не постраждав. Це район Нікополя під вогонь окупантів потрапляє вже не вперше, ділиться пан Андрій. Та після останньої атаки все ж дружина вирішив відвести подалі, а сам... А я вже тут сам повоюю. Чому не виїжджаєте? Ні, я нікуди не поїду. Чому? Ні. Просто не хочу. Я їх не боюся, тих кацапюр проклятих. Ну нічого. За нами буде перемога. Так що, все буде гаразд. У вірі в перемогу нікопольці можуть позмагатися будь-з ким. А ще за 8 місяців постійних обстрілів місцеві зрозуміли, гумор інколи рятує від розпачу. Як-то не узнаюся для ваш балкон. Як ви взагалі? Нічого, потихоньку. Живемо далі. Все буде добре. Я лично починаю швидко роботу. Для мене це успокоює. Починаю успокоювати людей. Вікторія працює у комунальному підприємстві Нікополя вже 5 років, забезпечує чистоту дворів. Але останній рік працює понаднормово. Рано вранці, пізно ввечері і на вихідних. Ми підмітаємо, вигрібаємо, носимо, складаємо на кучки, щоб потім приїхав трактор і забрав це. Щоразу після обстрілів комунальники розбирають завали, міняють розбиті вікна, ремонтують дахи, відновлюють будинки нікопольців. Скільки тонн будівельного сміття зібрано та вивезено, вже й не підрахувати, зізнається пані Вікторія. Єдине, каже, скільки разів не виїжджали на ліквідацію наслідків, щоразу душа болить. Бачити на фотографіях одне, а приїхати побачити своїми очима – це друге. Це сильно боляче. Було й таке, що під час прибирання самі потрапляли під обстріл. Мимо нас пролітали, вистріли били. Мимо нас далі було. Я стояла, а мої люди заховалися в цю воронку, щоб сховатися. Та попри це комунальники щоразу виходять на допомогу людям. Загалом у місті у більше як 10 тисяч родин пошкоджено житло. Навіть залетіло, холодильник пробило, бо холодильник стояв біля вікна. Ну то так і живемо. А куди діватися? Ліквідація наслідків ворожих обстрілів відбувається переважно за рахунок міського бюджету. Лише торік на це було витрачено близько 50 мільйонів гривень. Допомагаємо будівельними матеріалами. Надаємо для того, щоб швидко можна було відремонтувати або затулити вікна, покрівлю, для того, щоб проживати і надалі в цьому будинку. Також проводимо ремонти силами, ну, за бюджет міста, там, де є руйнування саме покрівель багатоповерхових будинків. Там, де руйнування великі покрівель і приватного сектору. З понад 100 тисяч населення у Нікополі залишилося лише половина. І попри обстріли у місті продовжує вирувати життя. Комунальники навіть обрізають навесну кущі на узбіччі. Перед праздниками. Ну, це ж, мабуть, Пасха буде, це ж як церковні, не знаю. І взагалі тут ж возле кладбища, ну, хоч порядки будь. Тобто весняне прибирання починається? Так, да, весняне. З Дніпропетровської області з вірою в перемогу Олена Мандалюк, Роман Вишинов, подробиці телеканал «Інтермарафон», єдині новини.